Ігоре, з огляду на що проводять обшук слідчі і чого шукають? Вітаю. Отже, обшук у Печерському розсуді Києва триває вже понад 2 години. Він розпочався о 16 годині вечора. Звісно, журналістів до середини не пускають. Тим звідси вийшов слідчий прокуратури і повідомив нам цікаву деталь. Виявляється, аби розпочати тут обшук, Генеральний прокуратур вимушений був процесуально перенести розгляд справи з Києва до Вінниці. І чому це було зроблено, нам розповів слідчий прокуратури. На початку 2014 року за фактами переслідування учасників Автомайдан співробітниками НДІ складались безпідставні рапорти та протоколи. У подальшому ці адміністративні матеріали направлялися до усіх судів міста Києва. І тому безпосередньо на території міста Києва дуже складно просуватись у розслідуванні. Ну і кілька слів про суддю Оксану Царевич, приміщення робочому кабінеті якої наразі триває обшук. Отже, сьогодні вранці її ще запросили до Генпрокуратури. Там вона давала свідчення щодо справи автомайданівців за начебто неправосудне рішення. Оксана Царевич позбавляла прав автомайданівців за сфальсифікованими протоколами даїців. Ну а ще вона відома через ув'язнення Юрія Луценка. А от буквально вчора, в середу, за її рішенням з-під варти під заставу було звільнення колишнього очільника фракції Партії регіонів Верховній Раді Олександра Єфремова. Отже, обшук у суді триває, і ми чекаємо, чим він завершиться. Віто. Ігор, дякую. Це був Ігор Кримов з останніми новинами з-під Печерського райсуду Києва.